На Рахівщині стартувало будівництво ще однієї підпірної стінки. На автошляху Н-09 Мукачево, Івано-Франківськ, Львів проводять ремонтні роботи з відновлення дорожнього покриття та влаштування підпірних стінок. Про це повідомив голова Закарпатської ОДА Анатолій Полосков. За його словами, в урочищі Кузі, що на Рахівщині, підрядна організація почала бетонування перших метрів укріплення. Загалом на цьому маршруті мурують 6 таких конструкцій. Ремонт цього автошляху реалізовується в рамках проекту «Велике будівництво».